Яну 11. Він один із чотирьох дітей у родині. Мати Юлія Романова розповідає, коли діти збираються разом, можуть грати на всьому, що дзеленчить. Перше знайомство з музикою в нього почалося у навчально-реабілітаційному центрі. Він дуже добре співав, педагог з ним займався. А потім вирішили, що настав час освоїти музичний інструмент. Від народження у Яна слабкий зір. Хлопчик майже не бачить. Мені сподобався цей інструмент ще в дитинстві. У 7 років Ян почав займатися у 8-й музичній школі Кривого Рогу, де колись навчалася його мама і старша сестра. Навчає скрипаля Дар'я Коломоєць. Дивлячись на бажання, велике бажання хлопчика, я руками і ногами взялася і кажу, ми це зробимо. Щоб навчати Яна, довелося опановувати нові методики, каже Дар'я. Зокрема, навчити правильно тримати смичок, адже йому неможливо показати, як це виглядає. З Яном ми використовували додаткові пристрої, котрі допомогли нам з цим рівнесенько вести смичок. І маленькими кроками, але ми досягли вже кращого, набагато кращого звуку, ніж був. Все добре там з навчанням. Я стараюся дуже грати на скрипці. Сирена, я його називаю. Юлія Романова каже, зараз син грає на скрипці не гірше, ніж вона в його віці. Як виявилось, він володіє достатньо музичним інструментом, щоб можна було приймати участь у конкурсах різноманітних. Нещодавно Ян посів перше місце на міжнародному фестивалі-конкурсі «Talent Fest». Окрім скрипки, хлопець вже другий рік навчається грати на фортепіано та ходить на уроки вокалу. А наприкінці лютого на Яна чекає іспит із техніки гри на скрипці. Аліна Елєвтєрова, Віктор Могуров, Микола Думашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.